А зараз кожна команда має можливість, спираючись на попереднє завдання, де ви повинні були відгадати божество, визначитися із назвою команди. Ваша мама. А ми Велес. Добре, приступаємо до наступного завдання. Наступне завдання, я вам роздам картки, і ви за допомогою дійсних, які у цих картках, повинні будете утворити дії прикметники та описати вибране вами божество. Команд. І отримують завдання. Вони мають змогу заробити бали для своєї команди. Вам потрібно написати дієприкметник у дві колонки. Велес – середній син Рода. Велес, втілюючий бог господарства, зображуючи чоловіка у шкурі ведмедя та з вінком на голові. Його біляві волосся позначають золоті лани. Він охороняє скоти та був богом природи. Добре, дякую. У нас визнані дієприкметники, які ви використали. Втілюючий, зображуючий, значущий. Зображений краще було. Ти утворив неправильні форми в активному. Да, активні в теперішньому часі у нас краще замінювати складно підрядним реченням. Що зображують? А тут треба було, що він зображений на картині. Тому і та команди описали своїх богів, але більш правильніше справилися своєю задачею. Ось представники Лада, да, команди «Діти Лади». Тому наші симпатії журі зараз у цьому конкурсі до вас. Наступне завдання. Зараз я вам роздам картки з реченнями, де вам потрібно розкрити дужки та дієслова, які стоять в дужках, поставити форму дієприкметника. Визначити всі граматичні категорії утвореного дієприкметника.
дві прикметники, ті, що називають ознаку предмета зумовлену дією. Так, а пасивні? А пасивні дві прикметники називають ознаку предмету зумовлену дією на нього. На нього. Тобто активний дієприкметник – це та дія, яка виконується, власне, самим предметом, а пасивна виконана іншим предметом, іншою силою над ним. А тепер чому я хотіла, щоб ми почали саме з цього? Якщо ми глянемо на капітана нашої команди «Лада», то що ми побачимо? Що просто, що відбулося? Спочатку я проставила всі мінуси, а потім зрозуміла, що дитина просто, да, Назір, ти переплутав колоночку активних і пасивних. У активні ти написав те, що виконано зовнішньою силою, сунутий, він що, сам себе зсунув, знайдений, сам себе знайшов. Тобто ти переплутав активні і пасивні, самі колоночки. І тоді результат був значно кращий, ніж у команди «Діти Велеса». А тут я можу сказати, що один знак питання я проставила, я зрозуміла, що ти потім переніс це у колоночку пасивних дієприкметників, але стиснений і побілений, а це вже моя помилка, да, це все правильно. Стиснений кимось і побілений також кимось. Задубілий, ось іще у мене питання, ну скажіть мені, задубілий. Хтось взяв і його задубів, чи він сам замерз? Сам замерз. Ось воно, так? Охриплий. Хтось це зробив, чи сам охрип? Хоч не дивлячись на те, що дві помилки у команди «Діти Велеса», але через те, що сплутані взагалі колоночки, активні і пасивні, переплутав місцями, перемогу ми віддаємо команді «Велеса». Ми бачимо усміхнену богиню, вона обрамлена нев'янучими квітами. Молодець. Які дві прикметники? Дві прикметники – усміхнену та нев'янучу. Усміхнену – це недоконаний вид, активне, одміна, жіночий вид та знахідний відмінник. Ну, означення. А виступає синтаксична роль означення. А нев'янучими – це активний, недоконаний вид, множина, рід не визначається, тому що множина, і квітами народний рід. І в синтаксичну роль означення. Добре. Останній конкурс у нас – кросворди. Кожна команда отримує кросворд. Тримайте. І питання до нього. Команди «Діти Лади» скільки балів вийшло? 4 бали. 4. І команда «Велес»? 3 бали. Ось все.